Тотальним домінуванням команди «Мерседес» відзначився етап автоперегонів у класі «Формула-1» Гран-при Італії. Після кваліфікації пілоти цієї стайні Льюіс Гемілтон та Ніко Росберг зайняли стартову решітку. Однак британець провалив початок перегонів. З першої позиції він одразу відкотився на четверту. Але згодом Гемілтон відігрався і після помилки Росберга на 29-му колі навіть випередив партнера по команді. До самого завершення перегонів зберігалася єдина інтрига, хто з двох пілотів «Мерседеса» першим перетне фінішну смугу, адже представники інших команд демонстрували значно гіршу швидкість. У підсумку Хемілтон не дав себе обійти і випередив Росберга на понад 3 секунди. Шоста перемога британця в сезоні, який скоротив відрив від Ніко до 22 очок. У Кубку конструкторів «Мерседес» закріпив свою тотальну перевагу над конкурентами. До завершення сезону у «Формулі-1» лишилося 6 етапів.